16 серпня на календарі. Ми раді вас вітати. В ефірі головний інформаційний випуск цієї доби. Тож далі про таке. Від Ужгорода до Києва на велосипедах, відзначення річниці незалежності, навчальний рік під питанням, побита градом «Альма-Матер». Підготовка до школи, співпраця громади із владою, потрібна допомога, шанс на життя. Традиційний велозаїзд, як побити рекорд, показник якості, дерев'яні піддони, тече зі стелі, аварійний дах. Під час візиту Генерального прокурора України Юрія Луценка у Закарпатську область 22 липня голова обласної державної адміністрації пан Москаль розкритикував гальмування процесів, пов'язаних із децентралізацією. На сьогодні склалася ситуація, за якою керівники окремих територіальних підрозділів міністерств та відомств призначаються, підпорядковуються та координуються центральними органами виконавчої влади. Заявив пан Москаль і про корупційні дії, які, із його слів, простежуються в окремих структурах. В тому числі і в скандально відомому Держгеокадастрі. Чому берете гроші? Тому що Київ не реєструє нам і не дає номер земельного кадастру, якщо ми за кожну сотку не заплатимо. Ну, я розумію, що, але потрібно би було трошки, Юрій Віталійович, почистити з Києва, тому що гроші збирають тут. Інше питання, яке озвучив губернатор, чому у будівельно-архітектурних структурах вимагають кошти для реєстрації новобудов? Третє, ви правильно підняли питання з будівельно-архітектурним контролем. Ну, де в Закарпатті люди працюють тяжко за кордоном, щоб везти сюди гроші і побудувати будинок. Ми дивимося, статистика, реєстрація почала, введення житла в експлуатацію падати. Чому? Збираю главу адміністрації. $2,5 треба платити для того, щоб підписали введення в експлуатацію. Питаю їх, чому ви у людей збираєте? У нас не зареєструють в Києві, як ми привеземо. І замкнутий круг крутиться вокруг Києва. До слова, прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів згідно із законом здійснюється шляхом реєстрації органом Державного архітектурно-будівельного контролю на безоплатній основі протягом 10 робочих днів із дня реєстрації заяви. Оскільки діяльність обох структур – і Держгеокадастру, і Державної архітектурно-будівельної інспекції – координується урядом, згідно із законом України про доступ до публічної інформації, редакція ТРК «М-Студіо» направила прем'єру Гройсману інформаційні запити, у яких просила повідомити, на якій підставі посадові особи Державної архітектурно-будівельної інспекції та Держгеокадастру на місцях вимагають кошти у заявників, що прозвучало у заяві голови ОДА, чи діють перевірки, які заходи здійснюються для припинення зловживань посадовими особами і, власне, хто відповідатиме за корупційні схеми. Відповідь від урядовців на наш запит надійшла. У документі йдеться про те, що об'єкти в експлуатацію мають вводитися безкоштовно, що перевірки окремих територіальних органів у запиті не вказано, яких саме ініційовано, що децентралізації цих органів, то місцеві органи мають бути готові отримати повноваження для повноцінного їх функціонування, мають бути передбачені кошти у місцевих бюджетах. Але в більшості цього не зроблено, що, можливо, свідчить і про небажання місцевих органів брати на себе додаткові повноваження. Перевірка у прикордонників. В Офісі Державної прикордонної служби у Києві у вівторок вранці тривали обшуки у справі про вирізаний ліс на кордоні на Закарпатті. Обшуки вела Головна військова прокуратура та поліція особливого призначення КОРД. Підставою стало те, що працівники Чопської прикордонної служби вирубили 30 кілометрів лісу цінних порід на загальну суму 1,5 мільйона доларів і вивезли його у Словаччину. План облаштування кордону вирубку не передбачав. У середині 2015 року представники прикордонної служби Словаччини звернулися до українських колег із проханням погодити обладнання лінії держкордону зі словацької сторони сейсмічним кабелем і камерами відеоспостереження без вирубування дерев. Українські прикордонники погодилися, але зрізали 7663 дерева цінних порід. Потім цей ліс вивезли за кордон, чим завдали державі збитків на 19 мільйонів гривень. Водночас речник Державної прикордонної служби Олег Слобонян заявив, що це популістська акція, бо ДПС співпрацює зі слідством, а у слідчих були перепустки у приміщення, тож їм не треба було вриватися.
Слободян додав, що тільки напередодні до прокуратури передали результати службової перевірки із цього питання, бо після додаткового вивчення обставин знайшли окремі епізоди, які можуть містити ознаки кримінального порушення. Зрештою, після обшуків 4 офіцерів Чопського прикордонного загону затримали. Їм оголосили підозру у кримінальному провадженні щодо незаконних вирубок лісу. Лісові господарства Закарпатської області не отримали продовження міжнародної сертифікації FSC, а без нього вихід на світовий ринок деревообробки неможливий. Всі штампи з маркуванням лісової опікунської ради вилучені ще у квітні, а в червні відбувся відповідний аудит. Втім, наразі сертифікація призупинена навіть попри оплату річного внеску у розмірі 2,5 тисячі євро. Після останнього аудиту у нас були недотримання 4 невідповідностей. Значить, аудитори нам це записали у акт проведення аудиту. Ми їх усунули і зараз працюємо над тим, аби привести охорону праці до тих стандартів, які вимагає лісова сертифікація. Ми заставили всіх підприємців одіти людей у спеціальний одяг, який не у всіх був, а зараз я можу сказати, що всі підприємці оділи людей у спецодяг, це вже похвально. Заразом із негативними висновками представників FSC щодо діяльності лісових підприємств було вирішено, що обласне господарство не буде отримувати загальну сертифікацію, як це було завжди, ймовірно, через внутрішні порушення діючих норм. Така ситуація негативно впливає на імідж країни, суттєво вдарить по економіці, адже деревообробні підприємства не зможуть виконувати свої контракти із закордонними партнерами, що призведе до згортання виробництва та скорочення робочих місць. Ікея – то є самий великий світовий монстр по продажу меблів, але він страшно капризний стосовно дотримання законодавства, сьогоднішніх вимог екологічних, вимог соціальних. Тут питання навіть соціальні в першу чергу ставляться, що треба забезпечувати людей всім необхідним. От ті речі, і ми на них зараз працюємо. От сьогодні стала страшна ситуація в зв'язку з тим, що кінчився сертифікат, термін дії сертифікату. Продовження його ми зараз над цим працюємо разом із лісгоспом, бо без цього сертифікату практично такі, як ми, існувати не будуть. Дуже проста механіка, або ти дотримуєшся, то не в нас, як закон, як дійшло, куди повернув, так вийшло. А тут ні. Хочеш мати сертифікат – дотримуйся, не хочеш – не дотримуйся, тоді живи як хочеш. От і все. FSC-сертифікація повинна бути основним пріоритетом у роботі лісових господарств, оскільки виключно за її умовами здійснюється законна заготівля лісу у дозволених та лімітованих місцях. А з підприємцями, що мають сертифікацію, працюють всі світові деревообробні підприємства. Тим часом в інших областях України, до прикладу Рівненський, обласне управління лісгоспу отримало сертифікат на цілу область. На Закарпатті сертифікати мали б видавати кожному держлісгоспу окремо. До слова, вартість одного сертифікату, нагадаємо, коштує 2,5 тисячі євро. Не отримали їх Закарпатський держлісгосп через те, що в області ведеться несанкціонована заготівля та вирубка. Простіше кажучи, крадіжки лісу. Про це нам стало відомо з власних джерел. Про те, які збитки понесуть підприємці та скільки людей можуть втратити роботу через таку ситуацію, розкажемо вже у наступних випусках новин. На Закарпатті одна із філій лісового агропромислового господарства області допустила незаконну вирубку дерев цінних порід на суму 1 350 000 гривень. За цим фактом прокуратура Волинської області відкрила кримінальне провадження за привласнення, розтрату майна або заволодіння ним через зловживання службовим становищем та одержання неправомірної вигоди службовою особою, а місцева Мукачівська прокуратура відкрила кримінальне провадження за зловживання владою або службовим становищем. Зараз правоохоронці проводять першочергові слідчі дії, спрямовані на встановлення та притягнення до кримінальної відповідальності усіх причетних до злочинних схем осіб. На Закарпатті відбувся тренінг, де виробники піддонів та європейські експерти розповідали про виготовлення та стандарти піддонів. Більше про те, як відрізнити якісні дерев'яні основи для товарів від фальсифікату у наступному сюжеті. Мирослав Кошун уже понад 20 років займається виготовленням піддонів. Чоловік розповідає, від якості таких конструкцій залежить цілісність товарів, які перевозять, та збереження лісу. Про їх відповідність стандартам можна зробити висновок за зовнішнім виглядом та наявністю маркування сертифікату якості. У першу чергу мають бути збережені параметри піддонів. Щоб побачити цей піддон,
цей піддон, тут нарушена геометрія, яка не дозволяє виконувати свої функції. Тонша доска, неякісний брусок, тут лише є підробка маркировки, тут нема фітообробки, нема термообробки. Якщо подивитися на цвяхи, тут використовуються не ті цвяхи і не той малюнок цвяхів. Виготовляють такі піддони із листяних та хвойних порід дерев. Не використовується лише деревина із тріщинами. Та парадокс у тім, чим дешевший піддон, тим із кращої деревини він виготовлений. Тому від якості конструкції напряму залежить збереження лісу. На цей піддон треба не обов'язково якісний ліс. На цей піддон треба якісну переробку. Звичайна сировина, яка є наслідком чистки лісів, переспілого лісу, і тут не треба другий ліс використовувати, скажімо, першого сорту. Це другий, третій сорт деревина. Коли роблять піддон такий, то виготовляють від самої дешевої сировини до самої дорогої. Чого тільки не перевозять у таких конструкціях? Від медикаментів до будматеріалів. Тому велике значення має термообробка та сушка піддонів. Такі маніпуляції захищають деревину від шкідників та грибка, а відтак і продукцію у них. Піддон заводять в сушильну камеру і при температурі 56 градусів мінімально маємо зробити термообробку порядку 1 години. Обов'язкове сушіння піддона, тобто до 22 градусів, 22% вологості. Щоб навчитися відрізняти якісні піддони від фальсифікату, закарпатські виробники разом із європейськими експертами зібралися на спільний тренінг. До речі, тут присутні і представники митниці та фітослужби. Однак, як виявляється, окрім вище перерахованих показників, не менш важливі і розміри конструкцій. Кожен піддон складається із 11 дошок, 9 кубиків та 78 цвяхів, а їхній розмір складає 800 на 1200 міліметрів. Якщо детально, то товщина дошок складає 22 міліметри, що забезпечує стабільність піддону. Маємо також три різні розміри цвяхів, які використовують для виготовлення таких палет. Це 90, 70 та 40 міліметрів, де перший проходить крізь дві дошки та один кубик, другий 70-міліметровий, крізь нижню дошку і кубик, а от цвях 40 міліметрів, поєднують дві дошки по боках. А вся логістика, яка існує у світі, підтасована під ці стандарти. Як кажуть самі виробники, на місяць в середньому при наявності мінімальної технології виробництва виготовляють до понад 15 тисяч піддонів. Власне, найбільше скуповують українські, саме із Європи. Ціна у рази нижча, а якість добросовісних виробників відповідає європейським стандартам. Якщо ж у ході перевірки на митниці чи під час транспортування було виявлено неякісні конструкції, вантаж затримують на 10 днів, а неякісні піддони йдуть на утилізацію. Суддю хабарника із Закарпаття, в якого виявили угорський паспорт, взялися відстороняти від посади. Копію відповідного клопотання Віктору Шовицю вручила сьогодні Генпрокуратура. Це клопотання направили до Вищої кваліфікаційної комісії суддів, яка й ухвалить рішення про відсторонення судді Вищого господарського суду у зв'язку із притягненням до кримінальної відповідальності. Зауважимо, що процедура притягнення судді до відповідальності за вимагання хабара у розмірі 10 тисяч доларів. Також Віктору Швецю, який родом із Виноградова, інкримінують шахрайство у особливо великих розмірах та завідомо неправдиве повідомлення про викрадення його елітного автомобіля для отримання страхової виплати зі штучним створенням доказів за попередньою змовою групою осіб. Апластична анемія. Такий діагноз поставили дворічній Ксенії з Виноградова. Зараз дівчинка перебуває на лікуванні в Угорщині. Для того, аби вона одужала, потрібна операція, що коштує близько 7 мільйонів форентів. У сім'ї таких коштів немає. Просили допомогу у держави. Яку відповідь отримала сім'я хворої у сюжеті далі? Ще вчора раділа кожній хвилині, а сьогодні бореться за своє життя. Майже півроку тому Ксенії поставили діагноз апластична анемія. Це хвороба, за якої кістковий мозок перестає виробляти клітини крові у потрібній кількості. А почалося усе зі звичайної, як тоді здавалося, застуди. Після декількох здач аналізів ми побачили, що там щось неладне. Ми зразу поїхали в Мукачево. В Мукачеві спочатку лікували її на тромбоцитопенію, тому що були низькі тромбоцити. Но воно не піддавалося лікуванню. Після того вони взяли від неї із кісткового мозку аналізу, відправили в Київ. Звідти ми отримали діагноз. Дуже нас він не втішив, тому що
хороших новин не було для нас. Лікують дівчинку у Дебреціні, позаяк подібні операції в Україні не роблять. Стан дитини погіршується щохвилини. Вона потребує пересадки кісткового мозку. Ціна лікування для батьків захмарна. Це майже 700 тисяч гривень. Нещодавно сім'я звернулася по допомогу до держави, аби завершити лікування Ксенії і врешті-решт врятувати її. Однак відповідь отримали невтішну. Нам сказали, що ми не надали певних документів, які підтверджують, що вона дійсно хвора і дійсно треба трансплантацію. Документи ми мали надати з Києва. У батьків є усі виписки та підтверджувальні документи про діагноз та термінову пересадку кісткового мозку. Однак їх видала дитяча гематологічна клініка Дебреціна. А для держави, очевидно, принципово отримати ці папери із київської клініки, у якій навіть не проводять такі операції. У нас дуже з печінкою, у нас дуже проблема бо і грибок у печінці, в селезенці, ну нам дуже потрібні гроші. Чим скоріше, тим краще, як кажуть, бо дитина слабне, дитина слаба, похудала 9 кілограм. Там поставили її зонд, через зонд годуємо, бо не хоче нічого не їсти. Ну, як це каже, дуже не роблять, що можуть, антибіотики капають. Тепер дівчинці оформили страховку в Угорщині. І за рахунок неї батьки мають можливість придбати принаймні потрібні ліки для підтримки життя Ксенії. Однак, на жаль, ця страховка не може перекрити ту суму, яка необхідна для пошуків донора і операції з пересадки кісткового мозку. Наразі сім'я Ксенії усіма можливими способами намагаються зібрати кошти і знову просить допомоги у небайдужих. Будь ласка, прошу дуже небайдужих людей, якщо можуть чимось, я знаю, що всі тепер в складній ситуації, але дуже просимо, хоча б трохи невеликі суми, але то нехай се зберуть ці гроші для дитини, бо дійсно дуже потребуємо них. На Закарпатті пропав пенсіонер. Рідні звертаються до краян і просять всіх допомогти. Розшукується Дашко Михайло Михайлович. Вчора 67-річний чоловік, житель міста Мукачева, пішов із дому і не повернувся. Його прикмети – зріст 170 сантиметрів, худорлявої тілобудови, одягнений у чорну кофту із помаранчевим розписом, камуфляжні штани, гумові чоботи. Особливі прикмети – на спині шрам від операції близько 10-15 сантиметрів. Усі, хто володіє будь-якою інформацією про місце перебування чоловіка, просять повідомляти на гарячу лінію 102. На Мукачевщині застрелили чаплю. Про це повідомили відпочивальники на озері, де саме це і трапилося. Ми відпочивали на Кальницькому озері, і там було дуже багато відпочиваючих. Діток було близько 10 сімей, у кожній сім'ї по двоє-троє дітей. Ми, відповідно, теж були з бабусею, з трьома дітками. І поки відпочивали, відійшли далеко в центр озера, де збиралися позагорати. Через річку, ну то не річка, через озеро, відчули, побачили людей і почули постріли. Злетіли дві птиці в небо, два птаха – це цапля сіра була і цапля біла. Вони з двох вистрілів не влучили, а третій один одному підказує, що вже влучили, і біла цапля полетіла вниз озеро. Птаха опинилася посеред озера, і поки пані Наталія плила до неї, щоб врятувати, мисливці втекли. Поліція, що прибула на місце події, не знайшла навіть гільз. Зловмисники встигли прибрати всі докази. Щодо мисливців, то їх було декілька. Були два дорослих чоловіка і один маленький хлопчик. Ну, років, може, там 14-15 з ними був. Це взагалі, я не розумію, як можна показувати дитині таке ставлення до природи. Судячи з усього, двоє мисливців вирішили показати майстер-клас для свого юного друга. Як результат, рідкісний для нашого регіону птах загинув. Уже вкотре до редакції М-Студіо звернулися мукачевці з проблемою аварійного даху. Так, у будинку номер 40 на вулиці Генерала Петрова підтоплює квартири аж до 6-го поверху. Куди тільки люди не зверталися. І до ІТБ-сервісу, і в управління міського господарства міської ради, та ВІСи досі там. Проблему вивчала Ірина Ковальчук. Стіни від однієї зливи до іншої не встигають висихати. Усюди пліснява, патьоки аж до вимикачів та до електропроводки. Таку картину побачили на верхніх поверхах 3-го під'їзду. Фінансів таких великих немає, щоб самим лично платити за це. Течет прямо по стенам. Сами видите, что течет и в приемной, и, короче, по всей квартире, даже в ванной. Ну. Так что мы не знаем, что делать. Электрика, считайте, дети.
Уже даже звонок не работает. Ну. Короче, когда потоп, тазики, тряпки, ночами не спи, вот собираем воду. Ту сторону зробили самі ці верхній етаж, дев'ятий, що самі уплатили свої гроші. А тут у нас просто не було з кого збирати, дев'ятий поверх взагалі не хоче здавати гроші. Зробити то треба, бо скільки раз дощ, оце такі зливи у мене по кухні, оце ціла лужа була в мене, вся кухня затоплена. Таке, якщо турни між коробкою і панелю, воно текло. Прийде осінь, і це взагалі буде в квартирі, не можна ні ремонт зробити, дітки маленькі, плісінь вже в кімнаті пішла, це все дуже погано просихає, мебель шкодиться, ковьор весь мокрий, ніяк не висохне. Мешканці скаржаться, підтікав дах давно, але останній рік під час злив настільки інтенсивно, що аж до шостого поверху стіни мокрі. Куди тільки не зверталися люди, адже платять комунальні послуги регулярно, заборгованості не мають. Так обращались, уже і в ЖЕК ходили, приходили мастера, говорить, залізайте, зливайте тазики, воду. Я говорю, да, я буду стара, я буду сливати там тазики. Говорю, це ваша робота, делайте. Ну. Не знаю, приходять, посмотрять і вийдуть обратно. Зверталися неодноразово до ІТВ-сервісу, списала скарги, носила фотографії, але нічого вони не предпринимають, відправляють вже в ратушу, міськвиконком. Ходила туди двічі, писала заяву на ім'я мера міста, але на сьогоднішній день, 16 серпня, ніхто ні з якою комісією не прибув для огляду. Аби з'ясувати, чому ігнорують прохання людей, звернулись в організацію, яка обслуговує аварійний будинок. Будинок заборгував ІТВ-сервісу 22 560 гривень. Це квартплата. У 2014 році ми поточним ремонтом закрили 400 метрів квадратних криші. Головний інженер каже, цього року подали на капремонт 70 будинків, стан яких набагато гірших, ніж 40-го. На питання, що робити людям, відповідає. В цьому році ми ще можемо закрити там десь порядка 300 квадратів над сходовими клітинами, де тече. Можемо закрити. Але якщо це не зніме питання, ми будемо подавати це на капітальний ремонт. Бо тому що квартплата не покриває, тим більше з такою заборгованістю, квартплата не покриває капітальний ремонт покрівлі, а там покрівля потребує капітального ремонту. Мешканці будинку кажуть, не платять ті, хто не проживає у квартирах. Тож яким чином погасити заборгованість – питання риторичне. Ситуація залишається патовою, а люди з острахом чекають наступного дощу. У Хустці податкова міліція знайшла більше тисячі літрів оковитої. Підроблену горілку вилучили із незаконного обігу у рамках операції «Акциз-2016». Зокрема, співробітники оперативного управління отримали інформацію щодо зберігання значної кількості фальсифікованих алкогольних напоїв у складських приміщеннях на околиці міста Хуст. За результатами огляду, виявлено спиртне без марок акцизного податку та ідентифікуючих ознак. Вся продукція вилучена та передана на відповідне зберігання. Українець намагався перевезти через кордон в Угорщину жінку під виглядом багажу. 15 серпня угорські поліцейські затримали при переходженні кордону на КПП Чоп-Захонь 24-річного громадянина України водія мікроавтобуса. У багажному відсіку в автомобілі з українськими номерними знаками виявили 29-річну жінку, яка не змогла довести своє право на законне проживання на території Угорщини. У зв'язку із цим працівники угорського відділу поліції Департаменту у справах міграції та торгівлі людьми оголосили українцю підозру у злочині. Водія затримали та допитали у якості підозрюваного, натомість жінку видворено із території Угорщини. У Текові новий навчальний рік для школярів може початися із запізненням, позаяк там школу заливає водою. Почалося усе 2 місяці тому після жахливого градобою. Тоді дах закладу стихія знищила повністю. Ремонтні роботи почалися, однак результату не видно і досі. У якому стані школа зараз, бачила Олександра Балух. Дах школи досі вкритий плівкою, яка нітрохи не захищає її від дощів. Наприкінці червня градобій понищив покрівлю, після чого і почався ремонт. Однак через брак коштів роботи призупинили. А от дощі, на жаль, не припиняються. Протягом місяця школа просто протікала. Стіни мокрі, на підлозі вода, а на першому поверсі утворився басейн. Директор закладу б'є на сполох. За 2 тижні початок навчального року, а дах досі не перекритий.
Ми ще все чекаємо будматеріал, не завезено ще жодного листу металочерепиці, металопрофілю. Ми всім нашим керівникам нагадуємо про себе, просимо допомогти, просимо нам підтримати нас в такій скрутній ситуації, адже на носу в нас 1 вересня, залишилося декілька тижнів. Але, на жаль, ситуація така, що не переведено коштів на фірму, яка займається нашою покрівлею. А фірма не має можливості вкласти свої кошти у будматеріал. І тому така ситуація склалася, що ми тепер одна єдина школа із 6 пострадавших шкіл у районі, яка не має жодного квадрату закритого профілем. Прикро й те, що буквально за декілька тижнів до граду зусиллями батьків в усіх класах зробили ремонт. Виявляється, дарма. Пофарбовані під стеля, стіни, підлога. Це дякуючи їм. Але, на жаль, тепер їхні зусилля, їхні витрати пішли у повітря. Тому що, як ви помітили, це відлущується, відпадає, замикає. Сільський голова Текова стурбований проблемою не менше. Якщо ж 1 вересня навчання у школі не розпочнеться, то питання, швидше за все, вирішуватиметься таким чином. З початком навчального процесу буде затримка, треба буде, мабуть, доганяти по суботам, або скорочувати канікули, або, не знаю, як додаткові уроки, я не знаю, як там іде, чи можна, чи не можна по освіті, не знаю. Яким там у них інструкції. Ну, прийдеться доганяти, або другого виходу немає. Гарантій на ремонт наразі ніхто дати не може. За словами директора школи, місцеві чиновники обіцяють допомогти, однак невдовзі про все забувають. Навчальний заклад нараховує близько 200 учнів. Їхні батьки хвилюються. У таких умовах починати навчання просто неможливо. А от коли проблему вирішать, ніхто не знає. На 85% готова до нового навчального року Малоберезнянська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Але до 1 вересня встигнуть на всі 100, запевняє керівництво освітнього закладу. Це результат співпраці батьків, сільської та районної влади. Що по факту зроблено і які роботи ще попереду, розкаже Ірина Ковальчук. Понад 40 років, а це від початку її існування, школу в Малому Березному, яка за рейтингом друга у районі, капітально не ремонтували, лише проводили поточні роботи. Кардинальні зміни почалися кілька років тому. Спочатку встановили енергоефективний котел. Ми поміняли теплотрасу вуличну, надвірну, ми поміняли у навчальному закладі теплотрасу внутрішню. І все це ми поміняли фасад вікон і дверей, тому що тут все було таке, що продувало. Якщо ви подивилися з цієї сторони, то там вікна ще старі, але я сподіваюся, що ще до кінця року цього вікна вже будуть замінені. Наразі у школі ведуться внутрішні роботи з ремонту класів та відновлення огорожі. Паралельно проводять інші організаційні заходи з підготовки до нового навчального року, зокрема забезпечення підручниками та оргтехнікою. 240 тисяч було виділено сільською радою лише на заміну вікон і дверей від фасаду, то ще 176 тисяч сільською радою було виділено на ремонт класів, де зараз можете подивитися, пройшов євроремонт, де ми вже готові прийняти дітей. Спільними зусиллями керівництва школи, органів місцевого самоврядування та за підтримки районної влади заклад планують розширити. З таким перспективу, що буде, там буде НВК, навчально-виховний комплекс. Тобто деякі діти, у нас маленький садочок, 45 дітей, нам треба одну групу. І планується зробити з Малобрезненської школи НВК, де ми ще плануємо теж передати кошти, 500 тисяч на ремонт, на меблі, на все. Але після того, як буде затверджено сам статут НВК. Крім того, з огляду, що Малий Березний межує зі Словаччиною, у планах налагодження співпраці зі словацькими колегами. Підписана угода про співпрацю із Снинською, як у них називається, закладна школа. Плануємо там на рівні гуртків вивчати словацьку мову, тому що ця школа саме більш наближена до кордону. Пропонують нам вчителів на безкоштовній основі, словацькі наші друзі. Раз близько живемо, значить, а потім ми будемо допомагати їм вивчати українську мову. Що стосується харчування в школах, то на останній сесії райради виділили на його забезпечення понад 300 тисяч гривень. Крім того, 1 200 000 передбачили на закупку шкільних автобусів. Одним словом, підготовка до нового навчального року йде повним ходом. І вже 1 вересня майже 170 учнів Малого Березного, понад 20 з яких першачки, зайдуть з першим дзвоником у оновлену школу.
Продовжуючи тему освіти, найгірше українську мову знають на Західній Україні. Такі результати ЗНО. Під час тестування найгірші показники з української мови, літератури та історії показали учні Закарпатської, Чернівецької і Рівненської областей, свідчить дані Центру оцінювання якості освіти. Так, українську мову не змогли скласти на мінімально прохідний бал 27% закарпатських школярів, 21% чернівецьких і 15% рівненських. Показники з історії України у цих регіонах ще гірші. Втім, як йдеться у повідомленні, такий низький тестовий відсоток пов'язаний із мовним плюралізмом на Закарпатті. Від Ужгорода до Києва за 8 днів на велосипедах. Так, цьогоріч українці відзначатимуть 25-ту річницю незалежності України. Веломарафон стартував, а чи готові відчайдухи подолати тисячі кілометрів, дивіться далі. Багато води, запасні шини, консерви і в дорогу. Троє закарпатців відчайдух вирішили відзначити 25-ту річницю незалежності верхи на велосипедах. Вода, води дуже багато. Кажуть, треба пити на 10 кілометрів 300 грам води, тому заправлятися будемо постійно. Випробував свій велосипед, я поїхав в Угорщину, проїхав 150 кілометрів. Велосипед це веде чудово. Я навіть думав спочатку, що він не пристосований до таких дальніх подорожів, але навпаки. Патріоти з Ужгорода та Мукачева на велосипедах планують подолати відстань від Ужгорода до Києва за 8 днів. Пан Іван – ветеран Афганістану. В дорозі ще й відсвяткує свій 57-й день народження. У нас старт сьогодні, фініш на День Незалежності 24 серпня біля пам'ятника афганців в місті Києві. Хлопці підготовлені. Я для розмінки два рази на тиждень їздив в Мукачево і обратно, без проблем. В минулому серпні я їздив в Буковель, 268 кілометрів. Проїхав це за півтора сутки. Знаю наперед, що дуже багато буде у великих місцях, таких як Львів, Рівне, Житомир і Київ. Скільки буде всього, я не можу вам сказати, але буде багато. Каже, дороги не боїться, адже такий шлях долає не вперше. Перед тим, як осідлати залізного коня, добре підготувався. Проводжали спортивних патріотів із Закарпаття з самого ранку, символічно біля пам'ятника Тараса Шевченка. Я залюбки погодився бути частиною цього дійства. Це захід показує, що в Закарпатті і взагалі по всій Україні є ентузіасти, і він не згасає. Ще є, як то кажуть, порох порохіниці. Спочатку закарпатці відправились на площу Віталія Постулаки, де поклали квіти і вшанували героїв АТО. Наступна зупинка – пам'ятник афганцям. А далі патріоти покинули межі Ужгорода. Вже завтра планують дістатися до Львова, де до них приєднаються велосипедисти з інших областей. Тож побажаємо їм сприятливої дороги. На велосипеди сядуть і в Мукачеві. До Дня Незалежності України організатори велозаїздів у місті знову проведуть «Мункач-райд». Минулого року на велосипеди сіло близько 250 любителів цього спорту. Цьогоріч хочуть побити рекорд. На прес-конференції з приводу уже традиційного велозаїзду побували наші журналісти, тож деталі у сюжеті наостанок. Захід організатори також називають мега-заїздом, адже у порівнянні з минулорічним райдом учасників буде більше. Цьогоріч обіцяють не тільки цікавий маршрут, а й розважальну програму. Розіграш подарунків, фотозону, фарби-холі і концерт. Крім традиційного велозаїзду, а також флешмобу з фарбами холі, ми також організуємо і святковий концерт. Наразі про учасників цього концерту хочемо, щоб це залишилося таємницею, але ми сподіваємося, думаю, що перед початком самого дійства, буквально за декілька днів до нього, ми на наших сторінках соціальних мереж, у Фейсбуці і ВКонтакті обов'язково розповімо, що це за люди і що це буде за концерт. Організатори велозаїзду намагалися обрати найоптимальніший маршрут для проведення райду. А з нашими дорогами, зізнаються, зробити це було вкрай складно. Щодо маршруту, так само ми будемо його виставляти в соціальних мережах, де кожен може ознайомитися із всіма вулицями, що ми будемо оминати. Маршрут збільшений так само за проханням усіх велолюбителів, тому що минулого року, на жаль, за певних обставин, які склалися, наш маршрут був скорочений саме в день заїзду, хоча ми цього не планували. Цього ж року наш прокладений маршрут є приблизно в
тривалістю десь 13 кілометрів. Тобто сам процес займе десь годину, напевно, їзди, якщо не в швидкому темпі. Наголошують організатори і на тому, що усі охочі вноситимуть певну символічну суму для участі. Сам велозаїзд відбудеться 24 серпня о 18:00. Однак реєстрація розпочнеться на годину раніше. На цьому ставимо крапку. Дякую, що були з нами. Не перемикайтесь, будьте інформованими. На все добре.